Якщо ж раптом вони не захочуть цього робити або це не зроблять, то виявлення конфлікту інтересів, власне, після ухвалення рішення про визначення переможців конкурсу тягне за собою перегляд такого рішення, за чим я раджу, в принципі, слідкувати усім громадським організаціям, зацікавленим у прозорому розподілі бюджетних грошей. Далі, як відбувається, власне, оцінка конкурсних пропозицій. Оцінка конкурсних пропозицій мусить відбуватися у два етапи. Спочатку громадські організації, які, власне, беруть участь у конкурсі, муситимуть провести відкритий захист своїх конкурсних пропозицій. Після цього члени конкурсної комісії індивідуально в індивідуальних оціночних листах муситимуть оцінити кожний із поданих для участі в конкурсі проєктів на відповідність чітко визначеним постановою критеріям. Це означає, що готуючи конкурсні пропозиції, громадські організації заздалегідь знають, що саме захоче побачити конкурсна комісія в їх конкурсних пропозиціях і що саме вони мусять врахувати для того, щоб підготувати якісну пропозицію. Отже, кожен член конкурсної комісії ставить певну кількість балів кожному проєкту в окремій індивідуальній відомості. Після цього сумується кількість отриманих кожною конкурсною пропозицією, власне, балів за кожним із кожної з членів комісії, і тоді, власне, рішення про визначення переможців конкурсу мусить ухвалити машина, а саме калькулятор, який і підсумує нам, яка пропозиція обрала, скільки балів. В результаті такого оцінювання має бути сформований рейтинг громадських організацій за кількістю балів, які вони набрали, і розподіл коштів, власне, буде здійснюватися відповідно до такого рейтингу організації. Що це означає? Це означає, що від першої позиції, тобто переможця конкурсу і нижче, буде розподілятися кошти доти, доки, власне, обсяг коштів, виділених на певний рік на ці програми, не закінчиться. Що відбуватиметься далі? Далі організатор конкурсу муситиме укласти із переможцями конкурсу угоду. Фактично, це той самий підхід до правового оформлення відносин із громадськими організаціями, що використовують наразі іноземні донори, і більшості із нас з вами такий підхід знайомий і достатньо зручний. Постанова 1049 дає вимоги до того, що саме має бути зафіксовано в договорі. Це не тільки обов'язок громадської організації, власне, здійснити діяльність відповідно до поданої неї конкурсної пропозиції, але і обов'язок організатора конкурсу в повному обсязі здійснити фінансування діяльності, власне, яка є предметом договору. Крім того, громадським організаціям варто бути обережними, оскільки невиконання або неповне виконання, нецільове використання коштів може тягти за собою для них обов'язок повернути бюджетні кошти у повному обсязі. Крім того, громадські організації відповідно до договору зобов'язані будуть подавати звіти, а органи виконавчої влади відповідно їх оприлюднювати. І вимога, власне, подання і оприлюднення звітів мусить бути цікава для усіх інших громадських організацій, які слідкують за тим, як використовуються бюджетні кошти, хто їх використовує і на що, власне, йдуть такі кошти. На сайті організаторів конкурсу, а саме Мінмолоді, Мінсоцполітики, обласних державних адміністрацій, всі зацікавлені громадські організації муситимуть слідкувати за оголошеннями, яка організація проводить, які заходи проводить, які дослідження, що публікує, можуть брати участь у таких заходах і висловлювати свої думки щодо того, чи такі заходи ефективні, чи вони задовольняють потребам цільових аудиторій. Крім того, громадські організації, отримувачі бюджетних коштів, виконавці програм, подаватимуть свої щоквартальні звіти, в яких описуватимуть власне перебіг реалізації їх проєктів. І такі звіти також будуть доступними для нас із вами, для всіх на сайтах організаторів конкурсу. Наступною цікавою, вельми цікавою новелою Постанови 1049 є обов'язковий моніторинг усіх проєктів, які здійснюються громадськими організаціями за рахунок бюджетних коштів. Що це означає? Це означає, що організатор конкурсу щоквартально муситимуть за визначеними чітко постановою 1049 критеріями оцінювати, як відбувається реалізація проєкту громадської організації, чи здійснюються заходи, заплановані планом, чи досягаються заплановані показники, чи охоплюється та цільова аудиторія, охоплення якої було заплановано в рамках проєкту. Після закінчення реалізації проєкту, фактично із закінченням бюджетного року, муситимуть складатися підсумковий моніторинговий звіт, де будуть висновки по кожному із критеріїв, встановлених постановою 1049.
які правові наслідки такого моніторингу. Вони, з одного боку, дуже цікаві і дають багато можливостей для ефективного використання бюджетних коштів, з іншого боку, мають певні ризики. Підсумковий звіт моніторингу, по-перше, враховується конкурсною комісією наступного року при вирішенні, чи може громадська організація отримувач коштів минулого року взяти участь у конкурсі наступного року. Це означає, що у випадку нереалізації громадської організації проєкту, який вона отримала минулого року, наступного року вона може бути просто не допущена до участі в конкурсі. Крім того, конкурсна комісія, переглядаючи висновку моніторингу, може також ухвалити рішення про невиконання програми проєкту, здійснюваної громадської організації, і, власне, вимагати повернення бюджетних коштів. Я думаю, що це те питання, яке також потребуватиме дещо додаткового регулювання, наприклад, на рівні методичних рекомендацій Міністерства економіки щодо порядку здійснення такого моніторингу. Це дещо новий для українських чиновників механізм, і важливо чітко його регламентувати, аби убезпечити як громадські організації, так і чиновників від можливих маніпуляцій. І так само тут я раджу усім громадським організаціям, зацікавлених у прозорому використанні бюджетних коштів, слідкувати за тим, як здійснюється такий моніторинг, наприклад, механізмами інформаційних запитів, механізмами громадської експертизи, механізмами просто повідомлення органів виконавчої влади про їх власну оцінку проєктів, що здійснюються громадськими організаціями за рахунок бюджетних коштів. Власне, такими є новели постанови 1049. Що ще було би варто зробити для реформування системи державної фінансової підтримки громадських організацій в Україні? Такі питання вже були до мене поставлені, тому почну відповідати на них з кінця. Наразі постанова 1049 впорядковує ті кошти, які громадські організації, творчі спілки вже отримують відповідно до Бюджетного кодексу України і законів про державний бюджет. Це означає, що жодних нових коштів ця постанова не передбачає. Для того, щоб такі нові кошти з'явилися, варто зробити наступне. По-перше, Бюджетний кодекс України наразі передбачає залучення громадських організацій, передбачення фінансової підтримки для громадських організацій лише в обмеженому переліку напрямків державної політики. Це державна політика стосовно молоді, дітей, сім'ї і державна політика стосовно інвалідів і ветеранів.